Я студентка 22-ї F-групи, Нечепаренко Оля. Хочу продекламувати вам вірш Ліни Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання. У кого щирості до роботи, у кого щедрості та турботи. У кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.